Buď pozdravená, zvelebená od nás bez prestania. Buď vyzvelečený, Hospode, pri svätých darách, najdorožší Jezuse Christe. Chceme byť chvíľu s Tebou. Chcemo bути хвилю з тобою. Хочемо собі продовжити ці благодаті і благословення, які Ти нам давав під час Святої Літургії, під час Євхаристії, щоб Ти залишився з нами, щоб Твоє Слово, Ти сам в Євхаристії, в нас загніздився, жив, оселився, щоб Ти закорінився в нашому нутрі, щоб ми могли приносити плоди, щоб Ти сам міг рости в нашому нутрі, всередині нас і в нашому житті. Ти приходиш і в цю хвилю, щоб нас повністю кожного торкнутися своїм оздоровлюючим дотиком, дотиком любові, так, як вмієш тільки Ти, Ісусе, тільки Ти, Ісусе Христе. Так, як і ми сьогодні молилися в четвертій таємниці славних тайн Вервиці, береш небеську матку з тілом і душою до небесної слави. Небесну матір з тілом і душою до небесної слави. І хочемо Тебе дуже просити в ту хвилю, щоб Ти нас хоча б на мить забрав з цього світа до себе, до небесної слави, щоб Ти хоча б на хвилю дав нам відчути небо. Щоб ця хвиля в нас глибоко залишилась. Щоб ми відходили з тим, що Ти є живий. Ти є Бог. І так, як на горі Тавор, горі Перемінення, апостоли мали правдиве пережиття неба, то це пережиття з неба хочемо приносити із цього місця. Господи, візьми нас з цієї землі, а приведи нас до себе, до неба. Дай нам пережити себе, свою любов, Твій мир. Амінь. Hello.
тьма край, там, где мое сердце пред то твое зачало бить. Ано, дорогий Ісусе, зобер нас заспом на хвилю з тейто земи. Так, дорогий Ісусе, візьми нас хоча б на хвилю з цієї землі. Дай, щоб ми дивилися на світ згори Твоїми очами, Божим поглядом, бо ми часто губимося в наших війнах, в наших таких маленьких відносинах, дуже мілких, коли не вміємо прощати, гніваємося один одного, нервуємося, коли між нами багато напруженості. То в цю хвилі хочемо Тобі віддати всі ті наші відносини. Просимо Тебе, дорогий Ісус, зціляй їх, а особливо наші відносини з Тобою. Хочемо сьогодні Марії говорити про те, що наша молитва дуже часто є слабкою, нещирою, незосередженою, дуже бідною. Але, Марія, Ти нас постійно запевняєш, що Бог, наш Отець, Він нас любить, Він є тут. А отже, не біймося просити, не бійтеся віддати Йому всі свої зранення, болі, переживання, все те, що ми прийшли сюди, на цю гору. Подивися на це Божим поглядом. Що є це в порівнянні з вічністю? Ісусе, зціляй наші відносини до Небесного Отця, до Тебе, Ісусе, і до Духа Святого. Просимо, зціляй, щоб насправді ці відносини були гарними, чистими, повними довір'я, прозорими. Ми хочемо Тобі довіряти, Господи, на 100%. Хочемо кинутися до Твого милосердного серця. Дорогий Ісусе, просимо Тебе і про зцілення наших взаємних відносин, які також дуже напружені, де ми не показуємо добре свідчення про те, як брати і сестри люблять один одного навзаєм. Просимо Тебе, зціляй наші відносини між сім'ями, чоловіком і жінкою, між батьками з дітьми, зціляй наші відносини з братами і сестрами, з свекрами, з нашими сусідами, з нашими колегами в праці, з однокласниками, з друзями, знайомими. Господи, зціляй. Ми хочемо, щоб цю хвилю Ти прийшов і зціляв ті відносини, які зруйновані, переповнені болю, зранені. Хочемо Тобі все це віддати. Покажи нам це Твоїм поглядом, що це малі дрібниці порівняно з вічністю, що це і ніщо. І на кінець Тебе, Ісусе, і просимо, щоб Ти зціляв наші відносини нас самих до себе. Дай, Ісусе, щоб я себе бачив Твоїми очима, як Твоє улюблене дитя, Твій улюблений син, Твоя улюблена дочка, яку Ти безкінечно любиш. Ми не раби, але улюблені Божі діти. Дякуємо Тобі за це розуміння, дорогий Боже. Позволь, щоб ми ніколи про це не забували. Ми маємо безкінечну цінність, тому що Ти є в нас, безкінечний і всемогутній Бог. В нас є Твоя любов, якщо ми її не виганяємо, якщо ми її не зрікаємося.
Дорогий Ісусе, очищай нас від всього, а особливо ті наші взаємини до Тебе, до ближніх і до себе. Нехай ми відійдемо з цього місця насправді посильненими, підбадьореними і повними надії, що хочемо стати на дорогу покаяння, а ми не є одні в тому. Тут є наш люблячий Отець. Тут є Ісус Христос, наш друг і брат. Тут є сила Духа Святого. Тут є наша Небесна Мати, яка нас бере за руку і говорить: «Ходи, я йду з тобою». Ми не хочемо тут залишитися, як і апостоли, але хочемо кожен з нас йти до свого дому, до своєї парафії, до своєї роботи, до свого міста чи села, а хочемо йти, як твої свідки, свідчити про твою любов, про твою присутність. Не хочемо нічого залишити для себе, то, що ми тут сьогодні здобули, прийняли, але хочемо тобі за це зараз дякувати і прославляти тебе, Господи. Амінь. Thank you.
Найдорожчий Ісусе. Найдорожчий Ісусе. Ісусу Христе. Ісусу Христе. Дорогий наш Бог і Господь. Хочемо ти в ту хвилю подякувати. Хочемо в цей момент тобі подякувати за цей час, який ми тут могли сьогодні провести разом з тобою і один з одним. Хвалимо тебе за то місце. Прославляємо тебе за це місце, місце молитви. Маріанське місто Жилинської дієцезії. Паломницьке місце Богородиці, де сюди приїжджають не лише з Словакії, але з Польщі і Чехії. А тепер будемо надіятися, що і з русскоговорящих країн, які будуть сюди приїжджати і черпати для себе, через Богородицю випрошувати для себе необхідні благословення. Дякуємо тобі, Господи, за всіх тих братів і сестер, які нас слухають через інтернет. Дякуємо тобі за всі ті благодаті і дотики твого зцілення і дарування сили, які могли відчути не лише ті, які ми тут присутні, але всі ті, які з нами з'єднані. Дякуємо тобі за багато зцілень, уздоровлень, очищень, тому що ти в нашому серці, тому що ми покликали тебе до нашого серця. І хочемо, щоб ти там залишився навіки. Не хочемо тебе виганяти, особливо тяжким гріхом. Охороняй нас, Матір Божа. Охороняй наші серця. Хочемо жити чисто, набожно і свято. Допомагай нам в цьому. І заступайся за нас в Отця. На кінець хочемо закінчити молитвою на святий рік милосердя. Пане Ісусе Христе, Господи Ісусе Христе, Ти нас вчив, щоб ми були милосердними, як Небесний Отець, і нам сказав, хто бачить Тебе, бачить і Його. Покажи нам своє обличчя, і ми будемо спасені. Твій погляд повний любові звільнив Закхея і Матуша з рабства грошей, блудницю і Магдалену від пошуку щастя лише в створінні. Ти спонукав Петра до сліз після зради і обіцяв рай покаючимуся Лотрові. І дай нам ті слова, які ти сказав самарянці, щоб і ми ті слова почули, як для кожного з нас, якби ти знала, який ти дістала Божий дар. Ти невидимий дар Небесного Отця, який проявляє свою всемогутність, особливо через прощення і милосердя. Дай, і нехай церква в світі буде видимим обличчям Тебе, свого Господа, воскреслого і прославленого. Ти хотів, щоб твої слуги були також вдягнені в славість і так мали правильне співчуття з тими, які в несвідомості і в помилках. І поможи, щоб коли до них прийдемо, щоб вони себе відчували очікуючими, любленими і об'ятими Божим прощенням. Дай нам свого Духа і нас всіх посвяти Його помазанням, щоб ювілей Його милосердя був роком Божої благодаті, щоб Твоя церква могла з новим натхненням приносити бідним добру новину, ув'язненим і ув'язненим звістувати свободу і сліпим вернути погляд. За заступництвом Богородиці Матері Милосердя просимо про це Тебе, який живеш і царюєш з Отцем і Духом Святим на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духу і нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь.
неба си їм дав хліб, алелуя. З неба дав їм хліб, алелуя. Помолимося. Господи Ісусе Христе, Ти нам присвятив дарах, залиши пам'ять про своє терпіння і воскресіння. Просимо Тебе, благослови кожного з нас, які ми сьогодні тут, зараз, цю хвилю, але й всі, які нас слухають, наповни нас щедрими Божими благословеннями і благодатями, щоб ми в собі відчули плоди Твого діла викуплення, який живеш і царюєш на віки вічні. Амінь. Радій, царицю неба, алелуя, бо той, котрого ти носила, алелуя, воскрес із мертвих, як заповідав був, алелуя, молись за нас до Бога, алелуя. Радій і веселися, Діво Марія, алелуя, бо воістину воскрес Господь наш, алелуя. Радій і веселися, Діво Марія, алелуя, бо воістину воскрес Господь наш, алелуя. Молімося. Боже, котрий звеселив світ з воскресіння Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, дай, просимо Тебе, щоб через Богородицю Діву Марію ми досягли радості вічного життя. Через Христа, Господа нашого. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Архане Михаїле, допомагай нам в боротьбі. Проти неїдності і підступи всетяни, будь нам обороною. Покірно Тебе просимо, благай Бога миру, що Він переміг владу сатани, сіяча неспокою лицемірства, а Ти, княжу небесного сатану та інших злих духів, силою Божою скинь до пекла. Амінь.
Нехай вас благословить Господь, що ви щасливо приїхали, доїхали, а особливо дякуємо тим, які приїхали з сходу Словакії або з заходу, і так і з України деякі є. Тому вам бажаємо щасливо і в безпеці приїхати додому. А також, хто перший раз тут в цьому костьолі, щоб ви не думали, що це тут є така пуста стіна за вівтарем, але щоб ви знали, що тут буде прекрасна мозаїка Матері Церкви, а це її поставить Марко Рупнік, відомий єзуїт, знаємо його праці. І отже, буде на вівтарі і на амбоні, де є порожні місця, то там буде ця мозаїка. Тому моліться, щоб все прийшло добре. І надіюся, що ми зустрінемося або тут, або в Меджугорі, або на якомусь іншому паломницькому місці, або при якійсь іншій можливості. З Богом, щасливої вам дороги! І ще одне оголошення. Коли ми їхали з Меджугорії, то ми купили маленькі медальйончики, чудотворні медальйони Богородиці. Тому при виході з цього храму будуть стояти дівчата або і хлопці, і будуть вам роздавати ці медальйончики. Вони є благословенні Богородицю на явлінні. А звичайно, найбільшим благословенням є священицьке благословення. Богородиця нам це постійно нагадує, що вона нас благословляє материнським благословенням, але найбільшим є священицьке. Тоді благословляє її син. І це такий маленький дар. Вона говорить, що ми завжди з собою щось носили благословене, мали якийсь набожний предмет, медальйончик, хрестик, а на кінець дякуємо вам щирого серця, всім тим, які прийшли і молилися разом з нами. З Богом і щасливої вам дороги!